Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Староста церкви Святого Дмитрія, що у Дунеєві Кременецького району, вдарив жительку села, яка підтримала перехід до Православної церкви України. Також у цьому випуску дивіться про таке. «459 безробітних знайшли роботу з допомогою кар'єрних радників обласного центру за січень. Про це сьогодні повідомила фахівець центру Наталія Старик. До нас приходять люди, скажімо, які особи з інвалідністю, які мають проблеми в житті. Прочитай книжку, передай іншому. В обласній бібліотеці для молоді розпочалась акція, присвячена Міжнародному дню дарування книг. Акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книг один одним. Староста церкви храму Святого Дмитрія Української православної церкви Московського патріархату сьогодні вдарив жительку села Дунеїв Кременецького району Віру Чиж, яка підтримала перехід до Православної церкви України. За словами жінки, вона звернулася у лікарню, там їй поставили діагноз зміщення хрящів. Віра Чиж каже, написала заяву у поліцію. От, кажу, люди йдуть до церкви. Чого то нині люди йдуть до церкви, як нині не служиться? Вона вийшла, ми стоїмо на дорозі. Наш староста пішов збирати людей. Тих, що до московського патріархату. Я дивлюся, він вийшов. Ми кажу, дідюча, давайте спитаємося його, що тут таке збираються до... Ну, збираються якісь люди до церкви. Що це таке саме? Що? Ну, і хто, мер чи що? Ми того старосту перепинили. Той староста став. Питаємося, що сталося, що йдуть люди до церкви. А він каже, вам нашо. Я кажу, слухайте, то я ж нашо, це ж наша парафія. Ті дівчата там його питають. Він на ровер ногу закинув і буде їхати. Я ззаді за багажника його тако притримала. Він злізає з ровера і ровера одній руці тримає, другою рукою мені вниз. Як валить! Зв'язали машину, поїхали ми в лікарню. Нехайні докторі подивилися, описали, зробила знімка. Між членами релігійної громади села Дунеїв Кременецького району виник конфлікт після рішення перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, повідомив житель села Дунеїв Петро Жовтовський. У нас в громаді парафії села Дунеїв відбули збори вчора, на яких було постановлено, що Дунеївська громада повністю, майже одноголосно, переходить в помісну церкву України. Як таких конфліктних ситуацій не було, було яскраве обговорення, трішки там на підвищених тонах, але загалом все пройшло спокійно. Сьогодні, на даний момент, піп нашої церкви, наразі Московського патріархату тире Росії, бо вже його як такої немає, зібрав своїх адептів. Ці кадри 10 листопада зняв житель села Дунаїв Петро Жовтовський. У сільському будинку культури відбуваються збори релігійної громади. Люди голосують за перехід до Православної церкви України. Такий лист сьогодні вранці отримав депутат Дунаївської сільської ради Олег Гонтарук, який підтримав перехід до Православної церкви України. Після вчорашніх зборів сьогодні зранку записка, яка була непристойного характеру. Не впіймав людини, ось не знаю, ось хто це. Не наговарюй, але прибічники, як то кажуть, Руського патріархату. Ось сьогодні, напевно, ще може встигну до більничого, напишу заяву. Плюс ще така ситуація, що священник розпалює міжконфесійну війну, це треба написати в СБУ, щоб з ним провела розмову. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що немає інформації про побиття і погрози у Дунаєві. Зазначу, як повідомив Петро Жовтовський, у селі Дунаїв одна парафія, яка належала до Української православної церкви Московського патріархату. У ній близько 300 осіб. За його словами, члени громади зібрали 203 підписи за перехід до Православної церкви України. 10 лютого на парафіяльні збори прийшла 101 особа, 77 проголосували за перехід. Завтра наші кореспонденти намагатимуться зв'язатись із священником храму у Дунаєві, а також зі старостою цього храму. Тим часом релігійна громада села Мусорівці з Бараського району сьогодні приєдналась до Православної церкви України. Указ про перехід підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький ПЦУ Нестор. Діана Ярошенко розповість більше. Об 11 годині сьогодні представники релігійної громади села Мусорівці з Бараського району звернулися до архієпископа Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестора із проханням включити їхню парафію у склад Православної церкви України.
Секретар релігійної громади села Ніна Файцарук розповідає, громада налічує близько 100 осіб. Вчора на зборах 61 із 62 присутніх парафіян підтримали це рішення. Парафія московської громади вирішила вийти з-під юрисдикції московської громади і об'єднатися всім разом в єдину православну церкву України. Люди зійшлися, проголосували, дуже гарно проголосували. Одна людина тільки прийшла, яка була навіть не проти, просто утрималася, яка агітувала, звичайно, за московську церкву, то його позиція, а всі решта люди вирішили об'єднатися, заколядували дуже гарно після того. Всі дуже задоволені, щасливі, емоційно. Ну, єдине ще, що та людина, яка утрималася, то є староста, ключі від церкви нової нам не дають. Він забрав, він сказав, що єпархія забрала ті ключі. Староста храму Покрови Божої Матері Московського патріархату Василь Васильчук телефоном коментує цю ситуацію так. Її розкольники взяли, зібрали двоє чоловіків, пішли по наших людях. Чи правда, чи неправда, хіли вони, чи не хіли, вони попідписували тих людей, щоб вони переходили до української церкви. От то та українська і та українська, але до української церкви Філарета. І вони переписали всіх людей, робили збори. Ті збори були насліпо зроблені, бо було, вони там посчитали і малих дітей, і які тільки були діти посчитали, набрали 41 чоловік. Прийшли, значить, по ключі, бо ключі я віддав єпархію. І вони прийшли, запечатали нам церкву. Архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор розповідає історію переходу цієї парафії. Якщо говорити про цю громаду, то її історія, в її історії це вже не перше намагання утворити українську парафію, тому що ще 10 років тому, коли було побудовано новий храм, громада хотіла прийти в українську церкву. На жаль, тоді під певним тиском і певних сил цю громаду не допустили до цього переходу, хоча частково громада тоді розділилася і частина залишилася в старому храмі разом з українським священником, інша частина в новозбудованому храмі оцих 10 років служила з священником російської церкви. Це можна навіть назвати, що це воз'єднання громади, яка була оці 10 років розділена. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. За словами староста храму Покрову Божої Матері Московського патріархату села Мусорівці Василя Васильчука, релігійна громада докази порушень представить, коли оскаржуватиме перехід у суді. Зв'язатись із настоятелем храму Покрови Пресвятої Богородиці Московського патріархату нам не вдалося. Ситуацію завтра пообіцяв прокоментувати секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви отець Степан Балан. Зазначу, це 14-та парафія Тернопільської області, яка перейшла до Православної церкви України. 8 шкіл області сьогодні закрили на карантин, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, у школах на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 1000 дітей. Дві школи закрили у Підгаєцькому районі, одну в Монастириському, одну у Ланівцях Борщівського району і три в Борщівській об'єднаній територіальній громаді, та 7 класів закрили у школах Тернополя. Якщо ми візьмемо загалом, то маємо 18 закладів загально-середньої освіти, з яких 10 закриті повністю і у 8 школах закриті окремі класи. Якщо ми говоримо про минулий тиждень, то станом на п'ятницю ми мали 43 заклади загально-середньої освіти, де було припинене навчання або припинене навчання в окремих класах. Рішення про відновлення навчання приймає педагогічна рада навчального закладу, повідомила Ольга Хома. Також, за її словами, Миколинецьку загальноосвітню школу закрили через спалах кору. Цю ситуацію нам пообіцяла прокоментувати завтра епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. 459 безробітним допомогли знайти роботу фахівці обласного центру зайнятості, які з 1 січня виконують функції кар'єрних радників. На сьогодні таких фахівців 60. Вони співпрацюють з безробітними, яким під час першої зустрічі з працівниками служби зайнятості не вдалося знайти робоче місце. З цими людьми кар'єрні радники укладають індивідуальні плани, у яких покроково виписують, що робити, аби працевлаштуватися.
Це пошуковець роботи Анастасія Атаманюк. Минулого року здобула освіту економіста. Сьогодні вдруге прийшла до центру зайнятості, щоб тут їй допомогли знайти роботу бухгалтера. У січні дівчина вперше зверталася до працівників служби зайнятості. Оскільки тоді відразу не знайшли для неї робочого місця, вона підписала індивідуальний план з кар'єрним радником. Намагалися мені пару вакансій підібрати, проте не всюди хочуть брати без досвіду роботи. Шукаємо далі. Тут зі мною підписали індивідуальний план. Я маю зв'язуватися з роботодавцями, питати, чи є вільні вакансії, чи можуть мене прийняти. І потім, якщо мене приймають або можуть прийняти, я сюди приходжу, їм це розказую і мене просто туди направляють і все. Допомагає Анастасія Атаманюк знайти робоче місце Світлана Зборовська, фахівець обласного центру зайнятості, яка виконує функцію кар'єрного радника. Анастасія Василівна, я вам запропоную сьогодні семінар з техніки пошуку роботи, як пошукати, щоб ви підвищили, можливо, знали, де шукати саме роботу, які є джерела в нас, можливо, засоби масової інформації. Наступну зустріч Світлана Зборовська призначила Анастасії на 28 лютого і записала це в індивідуальний план. Після консультації дівчина відвідала семінар, який їй запропонувала кар'єрний радник. Знайомі, всі друзі, родичі і колеги, і так далі, це нас одне джерело. Біржа труда. Наталя Старик, фахівець Тернопільського міськрайонного центру зайнятості, виконує функції кар'єрного радника. Каже, пошук роботи за допомогою кар'єрних радників ефективний, бо ці фахівці детально дізнаються все про освіту, професійний досвід пошуковця роботи, особисті якості, час, який він може приділити праці відповідно до його життєвих обставин. До нас приходять люди, скажімо, які особи з інвалідністю, які мають проблеми в житті, мамочки, як ми говоримо на них, тобто які мають дітей малолітніх. Для них це теж є якісь особливі потреби, які ми визначаємо, і відповідно згідно законодавства, і відповідно їхніх вимог. Індивідуальний план, за яким працюють пошуковець роботи і кар'єрний радник, підписують вони обоє. Це документ, яким вони затверджують співпрацю, каже заступник начальника відділу сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості Наталя Стахів. За її словами, усіх працівників служби, які були раніше консультантами безробітних, поділять на реєстраторів і кар'єрних радників. Реєстратори – це особи, які будуть першочергово зустрічати людину і працювати. Вони будуть реєструвати, фіксувати всі дані, і якщо людині підбереться робота, будуть давати направлення на роботу. Якщо ж особа повернеться, не працевлаштується, далі вже з кожним безробітним буде працювати кар'єрний радник. Послуги кар'єрного радника, каже Наталя Стахів, безкоштовні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Консультанти безробітних служби зайнятості почали виконувати функції кар'єрних радників за умовами реформи служби, яка стартувала у 2018 році, розповідає Наталя Стахів. За її словами, коли офіційно вони працюватимуть на посаді кар'єрних радників, поки що невідомо. Працівники будівельно-монтажного управління «Промбуд» сьогодні залатали тріщини у тротуарі на вулиці Збаразькій, 27 у Тернополі. За словами члена постійної комісії Тернопільської міськради з питань житлово-комунального господарства Сергія Лопака, ці тріщини з'явились через будівництво підземного паркінгу на вулиці Галицькій, 7А. Ситуацію з'ясовувала наша кореспондентка Богдана Сарабун. Ми звернулися за коментарем до начальника відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олега Вітика. Голова ОСББ міста Тернополя Сергій Лопак надіслав фотоповідомлення. І миттєво ми зреагували, ми звернулися до виконавців робіт, це Тернопільбуд. Вони буквально в суботу виконали роботи по підбетонуванні цієї тріщини. І пазухи відсиплять відповідно до технології, як воно повинно бути. Я проблем там не бачу. Тільки що я розмовляв з головним інженером Віталій Йосимович Грузинським, він сказав, ми тримаємо на контролі, всі, які не будуть неполадками, всі виконуємо за свої кошти. Це будівництво підземного паркінгу на вулиці Галицькій, 7А у Тернополі. За словами члена постійної комісії Тернопільської міськради з питань житлово-комунального господарства Сергія Лупака, саме через ці будівельні роботи з'явилася тріщина у тротуарі на вулиці Збаразькій. Ми поспілкувалися з виконавцем робіт будівельно-монтажного управління «Промбуд» Василем Вінницьким. Це не через те, що ми забивали палі, тому що палі були забиті ще минулого року восени, а тріщини з'явилися буквально минулого тижня в п'ятницю. Для запобігання сувів, тому що берег дуже прикрий, було прийнято рішення забити шпунти бетонні палі, які тримають весь берег. Тому з нашого боку сувів ніяких немає. Зараз ми укріплюємо ще бетонну стіну, вже зробили, і засипаємо піском з трамбуванням. Там, на тротуарі, ми підремонтували
Мабуть, може щось промило чи відталення снігу. Далі воно не буде тріщин більше давати. О 14-й годині ми зафіксували на відео, що залатана лише одна з двох тріщин. О 14:30 працівники будівельно-монтажного управління «Промбуд» залили бетоном також іншу тріщину у тротуарі. Тріщини у тротуарі на вулиці Збаратській, 27, зафіксував на фото член постійної комісії Тернопільської міськради з питань житлово-комунального господарства Сергій Лупак. Обходив вулицю Збаратської і по 17-та година, це десь було орієнтовно, пройшовши, побачив, що осів ґрунт, а даний ґрунт – це є і тротуарна бруківка, і, як можна побачити по відео і по фотофіксації, є присідання асфальтного покриття, вже трошки пішло. Ну, кажу, це було зафіксовано 7 числа в четвер. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. За словами Сергія Лупака, цього тижня члени комісії Тернопільської міськради з питань житлово-комунального господарства направлять доручення про технічне обстеження цієї ділянки. Ми відслідковуватимемо цю тему і надалі, і повідомимо вам про результати обстеження. Також більше інформації про це ви зможете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Прочитай книжку і передай іншому. Така акція розпочалась сьогодні в обласній бібліотеці для молоді. Вона присвячена Міжнародному дню дарування книг, який відзначають 14 лютого, розповіла бібліотекар Тетяна Кривокульська. Впродовж 4 днів тернополяни зможуть долучитись до акції і подарувати книжку бібліотеці. Тернополянка Валентина Бортник принесла до бібліотеки 20 книжок. Принесла книжки, тому що я тут завжди беру, а дізналася про цю акцію і вирішила принести свої. Це така сучасна українська література, вони всі прочитані мною, і я подумала, що навряд чи я вже їх буду читати другий раз, і вирішила поділитися, нехай їх інші люди так само читають. Богдан Газалишин, який написав дві книги про жертв ядерних випробовувань, прийшов до бібліотеки, щоб детальніше дізнатися про акцію. Прийшов уточнитися акцію, і я думаю, що я також маю книжечок, багато книжечок є ще в селі і тут в Тернополі, і я їх обов'язково принесу сюди. Я зрозумів так, що вони відправляються і десь в садики, і в тому числі в АТО, от, це дуже поважно. Найбільше користуються попитом книжки сучасних авторів, розповідає бібліотекар Тетяна Кривокульська. Ну, сучасні, оскільки за ними частіше звертаються, на них більший попит, тобто більша вірогідність, що вона знову візьметься якимись іншими читачами. Акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книги один одним, своїм близьким, залишати їх будь-де в якихось суспільних місцях, долучатися до міжнародного руху букросингу, тобто вільного книгообміну. Після того, як книжки опиняються у книгозбірні, бібліотекарі вносять їх у базу, а потім розподіляють між відділами. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Марія Котенко. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Також нагадаю, що наші випуски ви можете переглянути на YouTube-каналі. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.